Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти насадку для швабри зі старого рушника за допомогою краєобметувальної машини. Обметуємо краї, які не оброблені, лицевою стороною вгору. Застрочуємо поперечний кінець швом у підгін з обметеним зрізом. Не забуваємо про закріпки. Складаємо лицевими сторонами всередину. Обшиваємо кінці. Не забуваємо про закріпки на початку та кінці. Також обшиваємо і другу сторону. Вивертаємо на лицеву сторону та виправляємо кути. Застрочуємо краї швом у підгін з відкритим обметеним зрізом. Не забуваємо про закріпки. Ось і насадка готова. Підписуйтесь, ставте лайк та залишайтеся зі мною.